На сході країни готуються до виборів. Американці пропонують ввести персональні санкції проти Володимира Путіна. Балкани підраховують збитки від повені століття. В ефірі новини на телеканалі «Інтер». У студії Тетяна Будь. Вітаю. І починаємо з подій на сході країни. Біля Донецького аеропорту нібито стріляли. Таку інформацію напередодні пізно ввечері поширили українські ЗМІ з посиланням на російські. І зараз в Донецьку перебуває наш кореспондент Ярослав Кречко. В нього і дізнаємось подробиці. Добрий день, Ярославе. То що ж таки відбувалося біля Донецького аеропорту насправді? Так, Тетяно, інформація про стрілянину біля Донецького аеропорту з'явилася вчора ввечері. Штурм розпочався, начебто розпочався після того, як стало відомо про рішення ЦВК розмістити на литовищі 5 окружних виборчих комісій. При службі Донецького аеропорту нам підтвердили, що до них навідувалися бойовики так званої Донецької Народної Республіки. Я пропоную послухати пряму мову. Вчера в начале 10-го в аэропорт приехала группа людей. В терминал не входили, с персоналом, то есть работу службы не вмешивались. Насколько мне известно, силового противостояния не было. В аэропорт работал и продолжает работать в штатном режиме. Туристы отправляются, прибывают по расписанию. Угрозы для пассажиров и сотрудников аэропорта нет. Крім того, в аеропорту спростовують інформацію про те, що вони у себе розмістять 5 окружних виборчих комісій. Я нагадаю, що на Донбасі терористи так званої ДНР заблокували 20 із 34 окружкомів. Це, зокрема, 12 у Донецькій області. Сюди входять всі 5 окружкомів, які знаходяться в Донецьку. У Луганській області захоплено 8 комісій. Крім двох у Луганську, під контролем бойовиків залишаються окружкоми у Краснодоні, Красному Лучі, Антрациті, Алчевську, Лисичанську та Свердловську. Полюють сепаратисти не лише на окружні виборчі комісії, а й на дільничні. Так, у Горлівці бойовики увірвалися у приміщення однієї із школ, шукали там урни та бюлетені для голосування. Після того, як нічого не знайшли, вони школу покинули. Директор дітям розповів, що це начебто військові навчання, щоб не лякати дітей, а бойовики школярам розповідали, що вони свої. Додам ще інформацію з приводу батальйону «Донбас». Учора також ввечері кілька десятків терористів заблокували, оточили одну з донецьких лікарень, де знаходяться поранені українські добровольці. У прес-службі Донецької облдержадміністрації заявили, що близько 10 бойовиків просто поспілкувалися з членами українського батальйону «Донбас» і пішли з лікарні. Ніякого фізичного тиску на них вони не чинили. Я нагадаю, що напередодні український батальйон «Донбас» потрапив у засідку в районі села Карлівка. Наразі відомо про 5 загиблих та 20 поранених українських добровольців. Крім того, на пропозицію керівника батальйону, командира батальйону Семена Семенченка обмінятися полоненими, які були взяті в полон під час бою, керівник так званої горлівської банди терористів на прізвисько Бєс заявив, що вбив усіх полонених добровольців батальйону «Донбас». Студія. Дякую, Ярославе. Це був Ярослав Кречко із прямим включенням із Донецька, де готуються до проведення президентських виборів. До 17 зросла кількість жертв бою під Волновахою 22 травня. Такі дані озвучив заступник міністра охорони здоров'я Руслан Салютін. За його словами, ще 5 українських військовослужбовців залишаються у тяжкому стані. Я нагадаю, в четвер в Донецькій області поблизу Волновахи терористи розстріляли блокпост 51-ї механізованої групи 13-го армійського корпусу Збройних сил України. Бойовики із інкасаторських машин відкрили вогонь по українських солдатах, коли ті відпочивали у лісосмузі. В результаті атаки вибухнув БМП. Усі бійці загинули під Волновахою, були із Волинської та Рівненської областей. 13-тьох уже впізнали, але Міноборони поки що не всіх родичів сповістило про втрату. Волинь у жалобі, там прощаються із загиблими солдатами. Службовці військкоматів об'їжджають родичів із похоронками, а матері і дружини вимагають покарати винних і більше не допустити смертей.
Хлопці з 51-ї механізованої бригади облаштовують нехитрий побут під Волновахою. Більшість з них – жителі Рівненської та Волинської областей. Називаємо, зустрічаються хлібом-солю, а вас видіти квартиру. Виходить, ви у нас окупанти. Про те, що живі і здорові за тисячу кілометрів від рідного дому водій-санітар Олег Нечепорук щодня розповідав дружині по телефону. Останній раз ми розмовляли по телефону. Це було опізно на 12-ту ночі. Він, ну, люблю, хочу додому, ще трошки почекай. Каже, але не можу зараз розмовляти, бо під'їхали якісь дві машини, схоже, на броньовані, не знаю. Вибач, каже, я тобі перезвоню. І більше з цієї пори, з 12-ї ночі він трубки не взяв. Він уперше не розбудив дружину дзвінком о пів на шосту ранку. Так робив завжди, щоб не проспала роботу. Вночі Олег загинув від рук терористів. Набрала до друзів, кажу, а вони, його немає. Кажу, як немає, він не приїхав. Ні, його немає, як немає, його розстріляли. Отак, балакали вони. Телефоном так і за рулем. Так і за рулем, отак і був телефон. Так його і розстріляли. Хороший, трудолюбивий, порядний. Він був, наскільки я знаю, перший раз, коли його це було мобілізовано, з поповістці викликали. Рівненська область втратила 3 синів, Волинська – 10. Напередодні батьки мобілізованих у Нацгвардію вимагали від місцевих депутатів захистити тих, хто захищає батьківщину на Сході. Діти наші не мають ні бронежилетів, ні касок, хоча кожен день іде мова про те, що виділяються мільйони на утримання армії. Ми приносимо свої щирі материнські співчуття тим батькам, які не дочекалися своїх дітей. Прийняли рішення про виділення 3 мільйонів гривень, 1 700 000 для 51-ї бригади, 1 000 000 для 1-го батальйону територіальної оборони, 300 тисяч для нашої частини внутрішніх військ. Всі ці структури або вже, або будуть на сході. Правда, коли засоби захисту солдатам закуплять, чиновники не кажуть. Військові взагалі мовчать. У Рівненській області та на Волині офіційна жалоба. А от у кожного мешканця жалоба своя, глибоко особиста. Батькам співчуття щире. Жаль, дуже жаль, просто слів немає. А от владі нашій нинішній, то це просто не вистачає теж ні злості, ні сили ніякої. Як так можна допустити? Як таке можна допустити в наш час? Оскільки їх там ляже. Олег так і не добудував будинок, про який мріяв. Він більше не вийде на своє поле, де його часто бачили радісним за роботою. Тата, як і раніше, чекають 4 дітей, щоб попрощатися назавжди. Олександра Казакова, Інна Білецька, Микола Василюк, телеканал «Інтер». Чому кожного дня поповнюється список загиблих українських військових? Чому рахунок вже ведеться не на одиниці, а на десятки? Бій під Волновахою збільшив жалобний перелік на 17 імен. Таких втрат за один день антитерористична операція на Сході ще не знала. Дії силовиків спробували проаналізувати наші кореспонденти. Дивна війна. Так усе частіше говорять про антитерористичну операцію на Сході країни. Це відео було знято 22 травня під час трагічних подій біля Волновахи. Два українські вертольоти Мі-24 кружляють над головами українських військових і нібито атакують українські ж позиції. Це, блядь, наші? Ну, а хто? Це що, наші, блядь? Блядь, може це не наші? 24-ки стріляють, наші, не знаю. Прилетіло 2 24-ки, 1 Ми-8. Вони заходять до лісопосадки і акуратно стріляють по нашому блокпосту, який там вже дві трупи. Силовики і керівництво антитерористичної операції про це говорять не дуже охоче. Ось, наприклад, як відповів на питання, чи це була військова недбалість, глава СБУ. Жертва терористичного акту і звинувачувати в халатності – це так само знову топтатись по долям військових, які фактично віддали життя на рідній землі. Уже зрозуміло, координація між різними підрозділами АТО на низькому рівні. Ось офіцер по мобільному намагається зв'язатися з керівництвом, щоб дали команду припинити дружній вогонь. Надо бити на армійську авіацію, тут такі, кого хрена не стріляють, Ми-24.
Через погану координацію напередодні вранці батальйон «Донбас» у районі села Карлівка потрапив у засідку. Це архівні кадри. Ось бійці підрозділу. Терористи закидали солдатів гранатами, вели вогонь із великокаліберних кулеметів РПГ і БТР. Керівник підрозділу Семен Семенченко на своїй сторінці у Фейсбуку повідомив: маршрут пересування батальйону терористам, серед яких чеченські бойовики, просто здали. Просив надіслати підкріплення, яке було поблизу, та марно. Хорош стріляти, здесь мирні жителі! Пізніше з'явилася інформація, що на допомогу прийшли бійці батальйону правого сектора. Частина підрозділу вирвалася з оточення, половина поранені, є ті, хто потрапили в полон і вбиті. У штабі АТО ситуацію з батальйоном «Донбас» коментувати відмовляються, посилаючись на секретність інформації про переміщення підрозділів. Дивна війна на сході триває. Альона Завора, Руслан Смещук, Максим Кошелєв, телеканал «Інтер». На Донеччині невідомим екскаватором пошкодили водогін. Його намагалися демонтувати на ділянці між Дружківкою і Костянтинівкою. До приїзду міліції порушники вкрали 20 метрів магістральної труби. Подачу води у навколишні населені пункти скоротили наполовину, повідомляють у Донецькій ОДА. Наразі комунальники шукають можливість відновити водопостачання. Жителі Донецька вийшли на вулиці міста охороняти громадський порядок разом із міліцією. Такі наряди чергують у кожному районі. Для зручності містянам пропонують патрулювати неподалік від своїх домівок або місця роботи. Також правоохоронці сподіваються надалі долучати більше населення до охорони порядку у місті. Відтепер за кожний зданий автомат Калашникова у Дніпропетровському штабі національного захисту пропонують від 3 до 5 тисяч доларів. Нагадаю, спочатку платили лише 1000. У зв'язку із ситуацією у Донецькій та Луганській областях, кажуть, підняли ціну на всі види зброї, яку добровільно здають люди. У такий спосіб прагнуть зменшити обіг зброї серед сепаратистів. Любий бандит знає, маючи там калаш, він повинен, може вийти, забрати гаманець там чи інше, чи автомобіль. Ми намагаємося спільно з фондом бізнесменів вилучити всю зброю, яка є на руках у бандитів, для того, щоб зменшити ризики на вулицях міста. Україна готується до президентських виборів. Напередодні комісіям почали роздавати бюлетені у всіх областях, окрім Донецької та Луганської. Туди бланки для голосування планують завести сьогодні. У центр виборчкомів визнають, на сході відкриються не всі виборчі дільниці, але все одно там зможуть проголосувати всі охочі. Як саме, далі в сюжеті наших кореспондентів. На Донеччині захоплюють приміщення окружних виборчих комісій. Представники ДНР викрали голову ОВК номер 43 Руслана Кудрявцева. Та попри все, луганчан і донеччан, які готові йти на вибори, чимало. І навіть місцева влада, яка вимушена співпрацювати з терористичними групами, публічно визнає, що зараз до них надходить масове звернення громадян з вимогою організувати вибори. Скільки саме виборчих дільниць відкриється 25 травня, невідомо. В Донецкой области точно смогут провести голосование как минимум две окружные избирательные комиссии и, соответственно, все участки, созданные на территории двух территориальных избирательных округов. Поки ж по всей Украине выдают бюллетени членам виборчкомів. Скільки людей у вас в оточеному списку? 2540. Тримайте. Члени комісії вже готуються до напливу виборців у неділю. Кажуть, буде спекотно. Експерти прогнозують рекордну явку виборців цієї неділі, проте попереджають, на дільницях можуть вишукуватися черги. Бажаючих проголосувати буде багато, а от членів комісій – замало. У списку 21 кандидат, але у комісіях працюють лише представники 14-х. Немає випадків, коли масово відкликання є членів виборчої комісії, вони просто не відвідують засідання. Та й якщо раніше потрібно було щонайменше 12 членів, тепер достатньо 9-х. На дільницях уже знають, робочих рук не вистачить. Раніше у нас було 6 пар сиділи на видачі бюлетеней і на списках. Зараз ми можемо виділити тільки 3 пари. А кількість збирателів залишилось те ж саме. Підрахували, на видачу одного бюлетеня пара членів ДВК витрачатиме 3-5 хвилин. З 8 до 8 – 240. Це не піднімаючи голови, не попивши кави, не сходивши, вибачте, в туалет. 240. На дільниці 2,5 тисячі людей. Запитання, чи може фізично ця комісія забезпечити вибори? У цій ОВК вирішили додати людей щонайменше по четверо на дільниці. У день голосування дільниці охоронятимуть цілодобово і у посиленому режимі. Та обіцяють, на будь-які ситуації реагуватимуть майже миттєво. Комісія ОБСЄ отримала всі контактні дані по усіх регіонах. Це як контактна особа, прізвище, посада, з якою вони можуть контактувати в випадку різних
непередбачуваних ситуацій, а також в разі якихось порушень. Силовики звітують, затримали сепаратиста в Черкасах та диверсантів на Дніпропетровщині, а також знешкодили вірус на серверах Центрвиборчкому, який мав знищити результати виборів. При вході не було підбору паролі, а були набрані на ті робочі комп'ютери сразу паролі. Тобто це один із інсайдерів. Втрачена інформація відновлена, сервери у безпеці. Фахівці ж уже підрахували, скільки українців не зможуть проголосувати. 5-7, можливо максимум 10, за самим песимістичним сценарієм, відсотків виборців від загальної кількості в Україні не матиме можливості проголосувати. Та на думку експертів, підстав відміняти вибори це не дає. Олена Центила, Тетяна Овіннікова, Андрій Лаш, Павло Лисенко, телеканал Інтер. ЦВК зареєструвала ще 823 міжнародних спостерігачів. Усі вони представники організації «Європейська платформа за демократичні вибори». Кілька днів тому саме їм ЦВК відмовив у реєстрації. Однак внести їх до списків зобов'язав Київський апеляційний адміністративний суд. Більшість спостерігачів цієї групи – громадяни Росії. Таким чином, на президентських виборах 25 травня працюватимуть 3607 міжнародних спостерігачів. Росія визнає результати завтрашніх виборів в Україні, однак, якщо вони не відбудуться, Європейський Союз вже підготував список можливих санкцій. Під заборону може потрапити увесь енергетичний сектор Росії. Подробиці дивіться далі в огляді. Володимир Путін готовий визнати результати президентських виборів в Україні. Про це російський лідер заявив під час економічного форуму в Санкт-Петербурзі. Запевнив, що бажає Україні миру і спокою та обіцяє працювати з новою владою. Ми хочемо, щоб в кінці кінців на Україні наступив мир, спокійство, створені були умови для виводу країни з кризису. Ми заінтересовані в тому, щоб на нас на наших западних рубежах наші, безусловно, я без іронії говорю, в братській для нас стороні Україні наступив мир, порядок і спокійствие. І, звісно, ми сьогодні працюємо з тими людьми, які власть контролюють. Ну, а після виборів, звісно, будемо працювати і знову ізбраними структурами. Американці пропонують запровадити особисті санкції проти Володимира Путіна та членів російського уряду, оскільки саме російський президент, на їхню думку, розв'язав збройну агресію проти України. Така петиція з'явилася на сайті Білого Дому. Підтримати її може громадянин будь-якої країни. Загалом документ має зібрати 100 тисяч підписів упродовж місяця, щоб 21 червня потрапити на розгляд до Конгресу. До 8 червня Росія повністю відведе війська від кордонів з Україною. Про це заявив начальник Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов. Він також додав, виведення армії з Ростовської, Белгородської і Брянської областей до 1 червня ніхто не обіцяв. Хоча про переведення військ із прикордонної території російська влада оголошувала, починаючи з 19 травня. Тим часом в Пентагоні кажуть, частини російської армії дійсно почали відступати. Однак на кордоні з Україною досі залишаються десятки тисяч солдатів, повідомляють в Міноборони США. Ми помітили рух російських військ від українських кордонів в малих масштабах. Вочевидь, вони повертаються до своїх гарнізонів. Однак зараз відходить невелика їх кількість. І я, як вже казав, десятки тисяч армійців вздовж кордону продовжують ескалацію ситуації в Україні. Ми закликаємо відкликати їх звідти. Європа не пробачить анексії Криму. Колишній президент Польщі Лех Валенса заявив, ЄС не повинен був стояти осторонь, коли Росія почала втручатись у справи України. Водночас, на його думку, саме протести на Майдані дали привід для такого втручання. Кремль спровокувало те, що проєвропейські лідери були занадто безкомпромісними і не йшли на діалог зі старою владою. Потрібно було провести переговори і призначити дострокові вибори ще раніше, але діалогу так і не відбулося. Це й дало привід для втручання Росії. Це спровокувало Кремль. Втім, ми не можемо спокійно сприймати те, що Путін зробив і продовжує робити. ЄС визначився, як покарати Росію, якщо вибори в Україні не відбудуться. У документі, що потрапив у розпорядження агентства Reuters, йдеться про три можливі рівні санкцій. Найнижчі передбачає обмеження у торгівлі предметами розкоші, зокрема діамантами, коштовними металами, ікрою та хутром, а також обмеження на імпорт та експорт зброї. Санкції середнього рівня означатимуть обмеження на торгівлю та інвестиції, пов'язані із фінансовими послугами.
Крім того, передбачається заборона на імпорт російського вугілля і тимчасове припинення інвестицій в енергетичний сектор. Найсуровіші санкції означатимуть повну заборону на імпорт нафти і газу з Росії. Тридцятьна дитина отруїлася у навчально-виховному комплексі «Любисток», що у Чернівцях. Семеро із них потрапило до інфекційного відділення лікарні із підвищеною температурою та нудотою. В управлінні освіти Чернівецької міської ради припускають, що діти отруїлися в четвер. Тоді в меню був салат зі свіжої капусти, огірків та помідорів. Санепідемстанція розпочала перевірку закладу. На сьогодні, станом зараз на 9 годину, є 31 дитина. З них 7 госпіталізовано, як і вчора. Зараз лабораторії будуть якісь перші, як можливо, результати повідомляти. Потрібен якийсь час для того, щоб узагальнити всі ці матеріали, які ми маємо в процесі підрозслідування. Попередня причина займання автобуса, що напередодні згорів у Києві, коротке замикання. Про це повідомляють у прес-службі столичної міліції. Пасажирський автобус вигорів вщент. Постраждалих двоє – водій та кондуктор. До приїзду пожежників вони намагалися самотужки загасити полум'я. У результаті отримали опіки. Пасажирів у салоні не було. Автобус стояв на кінцевій зупинці. Інцидент стався ввечері в одному із спальних районів столиці. Очевидці розповідають, чули два вибухи. Перший був потужний, другий слабший. Скоріше за все, високої температури не витримало колесо. Дим пішов, кондуктор до мене пішов за талонами. Я двері відкрив, зайшов, поступкою дим іде, гармошки. Поки туди, він зразу вогонь взявся. Тобто всередині самого автобуса? Було два взрыва, то есть я так понимаю, что-то было в передней и задней части автобуса. Сразу все загорелось, но ребята начали оттаскивать вот все машины, которые ну, все-таки немножко допострадали, но слава богу, потому что одна машина была, оказалась на газу. У Запоріжжі затримали кримінального авторитета і вилучили в нього вогнепальну зброю. 45-річний громадянин зберігав у себе вдома незареєстровану помпу-рушницю, пістолет «Берета» із глушником та пістолет «ЧЗ», а ще велику кількість набоїв. Слідчі тепер мають з'ясувати, де чоловік узяв зброю. Затриманому загрожує до 5 років позбавлення волі. Також в ході обыска були взяті чисті бланки свідчень регистрации на транспортные средства, талонное прохождение технического осмотра, чистые бланки страховых полюсов, а также изъяты комплекты госномерных знаков, принадлежащие автомобилям, которые были ранее угнаны в различных регионах Украины. Цілий набір прокламацій сепаратистського змісту вилучили правоохоронці під час обшуку в одній із дніпропетровських фірм. Обшук проводили зовсім у іншій справі, що стосувалася економічних злочинів. Але під час перевірки наштовхнулися на кілька шаблонів із закликами звільнити вітчизну від бандерівців. Тепер розшукують керівництво фірми, яке миттєво зникло. Фірма, в якій провели обшук. Одна из фирм по одному из адресов в городе Днепропетровске – это товарищество с иностранными инвестициями. Вот там были изъяты листовки сепаратистского содержания. В них находились рекомендации, направленные на подрыв, в общем-то, суверенитета нашего государства. Під Дніпропетровському активісти затримали та передали до міліції трьох молодиків, які намагалися розфарбувати стелою з назвою міста у кольори російського прапора. Спочатку хлопці стверджували, що малювали свідомо та за власним бажанням, але потім зізналися, робили це за гроші. Їхнє свідчення активісти записали на відео і не втримались. Тією ж фарбою обрамили у триколору обличчя затриманих. У Криму на ці вихідні оголошено штормове попередження. Про це напередодні повідомили в регіональному центрі гідрометеорології. У суботу і неділю синоптики обіцяють зливи, грози та град із поривами вітру до 20 метрів за секунду. Хоча місцями зберігатиметься надзвичайна пожежна небезпека. У Сімферополі сьогодні хмарно, день короткочасні дощі із грозами, температура повітря 24-26 градусів, вночі переважно без опадів 13-15 тепла.
Ну а далі йдемо до подій за межами України. Потужний шторм пройшовся штатом Нью-Йорк. У містечку Доаннесбург він зруйнував кілька будинків, повалив дерева і прорвав лінії електропередач. Місцеві кажуть, такої сильної негоди у них раніше не бувало. Адже торнадо більш характерні для заходу Сполучених Штатів. Тим часом у Тихому океані біля узбережжя Мексики сформувався перший у нинішньому сезоні тропічний шторм, що отримав ім'я Аманда. За словами синоптиків, в найближчі дні він буде набирати силу, проте загрози для суходолу немає. Голова Європарламенту Мартін Шульц особисто відвідав затоплені регіони Хорватії. Разом із прем'єр-міністром країни Зораном Мілановичем він оцінив можливі збитки від найсильнішої за останні 120 років повені в регіоні. У планах політика підрахувати також наслідки стихії в інших балтійських країнах. Та подивитись, де, можливо, потрібна додаткова допомога від Євросоюзу. Зараз Шульц балотується на посаду голови Єврокомісії. Аби відвідати постраждалі регіони, він навіть змінив розклад своєї передвиборчої кампанії. Я, як і всі, хто бачить це і переймається цим страшним горем, можу лише висловити свої співчуття та солідарність із людьми, постраждалими від повені. Я голова Європейського парламенту, тож маю подумати, що ми, як Європейський інститут, можемо зробити задля допомоги. І я вдячний прем'єр-міністру Мілановичу, що він зумів показати мені ситуацію у повному об'ємі. Велика Британія втратила свою найкращу будівлю. Вчора вогонь майже повністю знищив школу мистецтв Глазго. Очевидці розповідають, займання сталося після того, як у підвалі вибухнув проекційний апарат. Студентів і співробітників евакуювали. Президент Королівського інституту британських архітекторів Стівен Ходер вже назвав пожежу загальносвітовою трагедією. Школу мистецтв збудували у Шотландії на початку 20-го століття за проектом архітектора і художника Чарльза Ренні Макінтоша. В ній навчалося багато провідних сучасних художників Британії. 4 роки тому будинок визнали найкращою спорудою в країні. Маневри НАТО у Гданській затоці. Альянс провів найбільші у світі морські навчання для порятунку екіпажу підводних човнів. Маневрували десятки кораблів, вертольотів, літаків із 18 країн. Кульмінація тренувань – змодельоване зіткнення 2 субмарин і евакуація їхніх екіпажів. В навчаннях взяли участь не лише країни НАТО, але й спостерігачі зі сторонніх держав – Сингапуру, Бангладеш і Австралії. Цікаво, що на етапі підготовки завдань були присутні і росіяни. Однак в самих маневрах вони не брали участі через зростання напруження між Москвою і Альянсом. 4 лапи на червоній доріжці. В кулуарах Каннського кінофестивалю вручили неофіційну премію «Палм Дог» – найкращій собаці акторові. Ним став виконавець головної ролі в угорському фільмі «Білий Бог». Щоправда, лабрадорові Боді довелося поділитися нагородою кісткою із 200 колег. Живих тварин-акторів у сучасних фільмах дедалі частіше замінюють комп'ютерні герої. Однак угорський режисер Корнел Мундруцу все зробив навпаки. У своїй стрічці «Білий Бог», представлений на Каннському кінофестивалі, він зняв кількасот собак із притулків Будапешта. Головну роль у фільмі виконав нечистокровний лабрадор Боді. Він же удостоївся головної собачої нагороди форуму «Палм Дог». Щоправда, забирати свій приз кісточку не приїхав. Головну роль Боді ділив з дублером Люком. Крім них, у фільмі знімалися ще 200 собак. Навіть не знаю, як вони ділитимуть цю нагороду. Напевно, передам її тренеру, адже багато в чому успіх фільму – її заслуга. Церемонія нагородження «Палм Дог» на Каннському кінофестивалі проходить щороку. Першим лауреатом премії став Угі – зірка фільму «Артист». Адже саме після цієї відзнаки чорно-біла стрічка здобула чимало нагород. Та й собаки у кіно стали з'являтися частіше. Конкуренція цьогоріч надто висока, дуже якісні ролі і їх дуже багато. Такого я раніше не бачив. Визначити переможця було складно, але, здається, ми зробили правильний вибір. «Білий Бог» – це історія про дівчинку, її пса і байдужість суспільства. Лабрадор Хаген потрапляє до собачого притулку, тікає із нього і приєднується до зграї бродячих псів, які наводять жах на місто. Однак, коли знову зустрічається зі своєю власницею, стає добрим і лагідним. Режисер стверджує, всі собаки, які брали участь у стрічці, після зйомок знайшли родини. Олена Руденко, телеканал «Інтер».
Вашингтон їх як на долонях. На околицях міста відкрили колесо огляду за вишки з 18-поверхівку. Новий атракціон має 42 скляні вагончики. Один із них навіть з VIP-умовами. Він обладнаний спеціальними сидіннями, як в кінотеатрі, невеличким телевізором та прозорим скляним дном. Ще одна особливість нового колеса – воно має більш ніж 1,5 мільйона програмованих LED-вогнів. Із спектром у 16 мільйонів кольорів. Атракціон працюватиме цілий рік. Прокататись на ньому можна буде за $15. Колесо точно стане новою позначкою на туристичному горизонті. Коли ви бачитимете монумент Вашингтону і Капітолій, то бачитимете і це колесо. Такі от новини на цю годину. Я прощаюсь з вами до завтра, до 9:30, вже ввечері о 20:00. Мій колега Олексій Ліхман розкаже вам найактуальнішу інформацію за день. Ну, я бажаю вам гарного настрою і світлої суботи.